За 30 кілометрів щодня проїжджає на велосипеді Геннадій Волков. Чоловік працює у велопатрулі Запоріжжя. Каже, разом із напарницею слідкують за дотриманням правопорядку у громадських місцях. Ми взаємодіємо з автопатрулем, у них є автомобіль, якщо потрібно людину доставити, наприклад, до райвідділку, ми ж на велосипеді не можемо і супроводжувати також не можемо. В тісній співпраці з батальйонами нас бачать люди, до нас звертаються. Часто питають дорогу, питають, може, якісь законодавстві, бо ми поруч. Четвертий рік поспіль працює у велопатрулі Анастасія Кострицька. Каже, до роботи в поліції останній раз на велосипеді їздила в дитинстві, тож довелося відновлювати навички. Нині ж, розповідає патрульна, робота на двоколісному дозволяє не лише слідкувати за правопорядком, а й дає можливість займатися спортом. На даний момент наші обов'язки патрулювання території паркової зони, сквери. Ми слідкуємо за охороною громадського порядку, дивимося, щоб люди не розпивали спиртні напої в паркових зонах. Велопатруль у Запоріжжі працює 7 років. Цьогоріч його співробітники отримали нові велосипеди та спорядження, каже Геннадій Волков. Дощовик укритися, аптечка з необхідними, з турнікетами, з кровоспинними бинтами, навіть ковдра є захисна, турнікет, бинт, ножиці. Побачила сьогодні патрульну поліцію. Була дуже приємно, я здивована, бо читала у соціальних мережах, що так і буде найближчими днями. Я побачила це наяву. І це дуже добре, добре, позитивне явище. Я бачила, як люди підходили і питали. Було кілька разів, як знайти якийсь об'єкт, як пройти туди, і допомагали. Нині у Запоріжжі працює 2 велопатрулі по 2 людини в екіпажі. За перший день роботи склали 3 адмінпротоколи. Слідкувати за правопорядком на велосипедах будуть до вересня, розповіла речниця управління патрульної поліції в області Катерина Шевченко. Перед початком роботи патрульні перейшли навчання. Вони проходять навчання у досвідченого велоінструктора, який дає їм всякі вправи з водіння на екстремальних місцевостях тощо. Вони будуть патрулювати у паркових зонах, у скверах та зонах, приближених до рекреаційних та прибережних. Вони зможуть мобільніше та оперативніше реагувати на правопорушення, які сталися саме у цих зонах. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.